Всім добрий день. Добрий день. Бачите компанію людей. Марек Супрун, Олександр Алфьоров, історик, я Роман Скрипін. І ми повертаємо «Ростин імперії», але у вигляді, напевно, такого подкасту, неподієві якісь речі. Ми будемо обговорювати те, що вимагає певного альманаху до вашої уваги, щоб ви могли послухати, ознайомитися ще раз, і ще раз, і ще раз. Ми можемо сьогодні не встигнути по темі, заявленій в годину, вміститися, як ми хотіли. Хто придумав Росію і первородний гріх українців? От я сумніваюся, що в годину це все можна втулити. Можливо, буде перша, друга і третя частина. Будемо запрошувати цікавих гостей, як Олександр Алфьоров. Отже, всіх вітаємо з поверненням Ростину імперії, але трошки в іншому форматі. Друзі, я вас вітаю. У мене тут заготовочки є, Вітаю. але що ж його казати, як воно все і так всім відомо. Але ми ще раз пройдемося по матеріалу, так би мовити, закріпимо матеріал. Звідки ж взялася Російська імперія, яка має бути розітнута і пройти шлях своєї деструкції? Хто почне? Напевно, я почну. Марек скаже щось, окрім «добрий день». Ну, добре, давайте. Добрий. Ну, починаємо. Нам треба розтинати цю імперію, і нам треба всі зусилля ставити в тому, щоб вона розвалилася, як на мене. Нарешті, я думаю, що можна просто трішки насипати. Нещодавно Бен Ходжес мав інтерв'ю, і він починає більше про це сам говорити. Не боятися розвал Російської імперії. І починаються з'являтися англомовні матеріали про те, що світові потрібно зміну режиму в Москві. Тобто, здається, що починається ця нарешті нова раціональна хвиля, що розуміються в тому, що от російський режим, Російська імперія в тому вигляді – це є основна проблема. І це приємно з одного боку, але з другого там є певні зусилля, які нам треба робити, щоб підсилити всередині, бо ми є напередку цій війні, і ми можемо допомагати, як м'яко кажучи, розвалити цю імперію. Ну так, це якби війни, це цивілізаційна війна, насправді. Ну, тепер нашому гостю, напевно, віддамо пальму першості, він краще знає. Дякую. Я, в принципі, скажу, що це дуже надзвичайно проблемна тема, тому що часто ми будемо бачити себе в початках цієї імперії. Друзі, як історик хочу сказати, що насправді, тобто це один з наших нащадків. І що б ми не говорили, але це ми навчили їх, скажімо, вірі, культурі, письмо, мова. І треба зауважити, що довгий час в цій імперії керувала наша династія, наших київських князів. Різні чутки говорять про те, що там хтось був наполовину монголоїд, вже ці всі, знаєте, байки про фуфайки, давайте відкидати їх, тому що це все ж таки династія не має національності, і це суто політична схема. І безперечно, що тут ми маємо ствердно вказати, що так, київська династія от до кінця 16 століття знаходилася в цій імперії. Перше. Друге, справа в тому, що ця імперія народилася через колонізацію, до якої дуже-дуже схильні генетично українці. Ми дійсно один з народів, який є осідлим, але де у нас з'являється можливість колонізації, там немає рівних, по суті. Тому що ми можемо сказати, наприклад, про колонізацію Америки, там іспанці, англійці, французи, але, наприклад, подивіться, колонізаційні процеси українці там знаходились. Так. З Джоном Смітом, першим британцем, який зробив цей форт відомий, чоловік Патахонтес, там були вже українці. Ми говоримо про те, що Сибір – це українці, Казахстан – українці, Далекий Схід – це українці. Ми говоримо про те, що ми перекрили, наприклад, степ наш, який був відкритий як брама з 6-тисячної відстані, була відкрита довгий час, і ми її перекрили. Ми колонізували Слобожанщину, і завжди, де були будь-які умови, ми колонізатори. І от, власне, ми як колонізатори відкрили
цю частину території, що сьогодні називається Російська Федерація в різні періоди, і одночасно з тим ми їм дали все. І що таке все? Ми їм дали перед монголами розуміння, що таке культура, побудували міста, центри, і потім на нашій 200-літній історії панування над цими теренами почалася інша, майже 300-літня історія панування Золотої Орди, яка їм на наш кістяк наростила м'язи. І тому дійсно, коли Путін говорить, що країна цивілізація, Росія країна цивілізація, то вони мають на увазі, що насправді вони такий субцивілізаційний продукт, суміш східної європейської культури, візантійської, яку ми їм дали, і одночасно це величезний вплив азійської культури. І ця імперія, вона є дійсно складною, тому що з одного боку ми можемо побачити в ній себе, а з іншого боку ми бачимо абсолютно інші маркери ідеології, яку вони просувають в світі. Тому це очевидно, що, Романе, ми сьогодні будемо робити, знаєте, маркерні затравки, скоріше за все, до теми, тому що проговорити за годину, тут треба дійсно багатовекторно насправді говорити. Так, я перепрошую, я зауважив, що ми навряд чи встигнемо. І ми, в принципі, для цього переформатували програму, для того, щоб це був певний альманах, який людина може частинами, в зручний хронометраж брати і дивитися. Та? Як це пізнавати? За годину це буде ні про що історія, тому що проста теза, що з цим робити, з імперією, тут треба дивитися в дзеркало, це все правильно сказано. І я навіть не знаю, з чого почати, тому що тут дуже багато складових. З Юрія Долгорукого, так званого, якого вони там це наше все, це наш Юрій Долгорукий, тому що далі можна тягнути тепер пам'ятник Володимиру, поставили в Москві, з якої радості, невідомо. Лишилося пам'ятник княгині Ользі і там далі. Вони просто забирають все і вони переписують історію під себе. От історія з Юрієм Долгоруким, там у нас є його портрет, на Вікіпедії повно матеріалу. Там, якщо спрощувати, я люблю спрощувати історію для тих, хто нею не цікавиться там академічно. Та? Кажу, чувак або поїхав у відрядження, просто образився на родичів, і поїхав туди на болото, і все, я тепер буду тут влаштовувати собі князівство, царство і так далі, тому що була висока конкуренція, і оце клаптики, там різні князівства і так далі, і тому подібне. Тобто тут треба з цього почати, напевно, бо з нього ж почалася ця Московія, чи ні? Чи я можу помилятися, якщо так не підходити спрощено? Давайте ж... Спрощено. Історію написали московити нам наприкінці 18-го, початку 19-го століття. До чого тут Юрій Довгорукий? Юрій Довгорукий – це багато разів обраний князь, великий князь Київський, який дійсно був спадкоємцем. Він син відомого князя всім на світі Володимира Мономаха, праонук Ярослава Мудрого. Це перше. Друге, чому саме Юрій Довгорукий, чому Москва? Тут у комбінаторів історії російської з'явилися дві постаті, з яких вони змогли, в принципі, виліпити свою великоросійськість. Перше, це Юрій Довгорукий, який десь одного разу в середині 12 століття відпочивав на городище, точніше дворі, який знаходився на Москві на річці. Це перше. І друге, бінго зівпало, коли його син Андрій Боголюбський начебто зруйнував Київ у 1169 році. Війська Андрія Боголюбського руйнують Київ 1169. Це дві тези, з яких почалася російська історія. Вони себе почали сепарувати від України. Але в першу чергу, Юрій Довгорукий, якщо і знав, що у нього є двір на Москві, то це нічого не означає, бо немає ще там державності. Знаєте, ми можемо казати, що в Москві може бути 5 мільйонів років, але державності нема. Вона згадується там 1147, здається, рік. Так чи інакше, друге бінго пов'язане з Андрієм Боголюбським. І всі кажуть, що Андрій Боголюбський, син Юрія Довгорукого, з Москви переніс столицю до Суздалі, Володимира та Суздалі. Що теж є неправдою, тому що в 1169 році Андрій Боголюбський не приймав особисто участь в війні за Київ. Його війська були в складі, як допоміжні гарнізони, в складі інших майже десятка князів, які билися в той час за Київ.
Але вони придумали Юрія Довгорукого, придумали Андрія Боголюбського. І для того, щоб підтвердити, що Андрій Боголюбський справді переніс стіл з Києва до Володимира, а потім до Москви, відповідно ж, так, ідеології, їм знадобилася інша теза, третя, яку вони нам всім вбили голови. Вона називається феодальна роздробленість Русі, яку дітки наші вчать в школі. І які думають, ага, значить, Юрій Довгорукий був і заснував Москву, потім почалась феодальна роздробленість, і Андрій Боголюбський переніс Великокняжий стіл з Києва до Суздалі, чи там Володимира. Але це все схеми, які написали в 19 столітті історики. Ніяких громадянських війн між феодальної роздробленості Русі не було. Русь, по суті, продовжувала своє існування після цих періодів так званої феодальної роздробленості. Після монголів ми з князівств утворили королівство на чолі з Данилом Романовичем. Тобто ці всі історичні міфи, вони загодували нас, і, користуючись своїми багнетами і імперською шинелькою, вони в 19 столітті нас, так, ви знаєте, по-братськи обійняли до хруста в ребер, а потім ще в 20 столітті так хрустнули нами добре, що тепер ми часто просто повторюємо, якщо навіть не міфи, то принаймні відповіді на їхні міфи. А нам треба не відповідати на цю брехню, а нам треба навпаки своє діставати і писати історію. Тому Довгорукий – це наш київський князь, похований він в Києві. Він частина нашої історії, син Мономаха, Володимира Мономаха, так, батько Андрія Боголюбського, Володимира Суздальського князя, який намагався сепаруватися, але так і не вийшов, бо його ж вбили ж власні мешканці. На цьому історія закінчується. Далі історія вся – це монгольське захоплення цих територій і підлягання молодшої гілки нашої київської династії під монголів. Все. Марик? Це мені дуже цікаво, бо я дивлюсь на багато тих процесів і читаю багато англомовно, як і українське. І нещодавно, здається, було створено в Верховній Раді тимчасова слідча комісія щодо поневолених народів в Російській Федерації. Бо ключове, як на мене, ви сказали, пане Олександре, це створити не відповідати на їхні міфології, а створити свої міфи. І один з моментів, це я завжди шукаю вихід, як це зробити. Тому ми саме робили цей журнал, аби створити платформу, де ми можемо і фікшн, і нон-фікшн писати, де ми можемо такі речі, як мінімум, дати їм дати нагоду, що вони знайшли свого читача. І я не знаю, от мене трохи бісить в тому, що чому ви думаєте, на вашу думку, чому ви думаєте, що українці завжди готові, і це, можливо, я також грубо помиляюся, але готові були служити царю, а не які знаходяться поза межами території України, а не київські, а не дивитися на свою столицю як місце, де можна себе проявляти, розвивати свого власного «я». Це, пане Марко, як запитання, так? Так, у нього такі запитання. Ви просто не знаєте, скільки в нього в голові емоцій стосовно всього. Ми вирішили зробити поза інформаційним полем, маю на увазі новинним полем, у вигляді подкасту. Марк це називає журнал. Це такий журнального типу, оскільки є видання у Марика, ARC.ua називається, ласкаво просимо туди, там більше журнал, такий роздумів і так далі. І ми вирішили перейти з інформаційного поля, оскільки ми імперію розтинаємо на UMN, на вечірніх студіях і в денних, і в ранкових щодня, як це виходить, то тут це з його боку таке питання, яке межує з роздумами. Чомусь така позиція українців. Завжди віддати своє, готовність віддати своє, не визнавати нічого. Я тут би доповнив від себе, я перепрошую. Бо коли нам починають розказувати історію України, там до чого тільки не вдаються. Я, наприклад, проти міфологізації історії. Але нам кажуть, а москалі – це взагалі фіно-угри.
Це монголи. Це от воно помість монголів, фіно-угрів. Наскільки це є правдою, наскільки це міфологізація історії, чи це є фактаж уже? Ну, тобто, як це сприймати? Тобто, ось таке питання з двох частин, напевно. Ну, по-перше, да, справді дякую. Зрозумів. Тепер, друзі, перше, коли ми говоримо, що московити фіно-угри. Так, це правда, бо в основі цих територій лежали фіно-угорські землі. Наші з вами предки їхали туди за наказом князів, заснували в Саможові Курські та інші міста, де були цитаделі. Вони приїжджали як адміністратори, які, ну, знаєте, народна філологія є таке поняття. Ви знаєте, що в російській мові слово «катувати» – це слово «питати». Тобто спрашувати. І ви собі, що приїжджали наші хлопці, кажуть, будемо зараз вас питати, де ж ви діли ці податки. І от як у них закорінилось це слово, правда? Це колонізація, яку вели наші предки, і які там будували міста, в яких було 25% в середньому, 30% тих от Русі. Все інше – це майстри місцеві, які підтягувалися з цих племен. Тому це були анклави багатонаціональні. З приводу чому завжди московському цареві, а не Києву? Це питання, яке я часто виношу серед істориків, тому що у істориків, моїх колег, часто відсутня інша лінія для дослідження історії. Ми от з вами себе нормально почуваємо, коли читаємо книжки, і ми дізнаємось про світ, дивимося інформації всеможливі, але ми завжди забуваємо, що ще 200 років тому, та, ну, дивлячись де і як, може ще й 100, людська історія складалася з двох основних частин: світської влади і релігійної влади. Коли я звертаюся до нашого, скажімо, владики Епіфанія, що він є князь церкви, як це раніше робили і казали, так, як ці латинська традиція цих архієпископів, землевласників, єпископів, біскупів, аббатств, ми забуваємо, що церква певний час була найбільшим магнатом і найбільшим ідеологічним інструментом як влади, так і поза владою. І уявіть собі, що в часи там 16, 17, 18 століть московський цар, пізніше імператор, був єдиним незалежним православним монархом в світі. От що. І навіть коли казали патріарх Константинопольський, всі мали питання поставити інакше. Це той, що під Турком. І оця от річ дуже сильна є складовою, тому що Київ є сакральною столицею християнства Східної Європи. Не православних, не католиків. Християнство. Наші святі визнані визнані католицькою церквою. Багато хто з наших святих, які лежать в лаврі. Наша Софія Київська – це центр християнства в цілому, і православної, і католицької, бо вона була збудована до розколу церкви. І от ми маємо усвідомити, що Київ, оце сакральне місто, не мало просто свого православного монарха. І тому Хмельницький хотів збудувати, тому Хмельницький, коли підняв революцію, він заїжджав у Київ і сказав: я є самодержець руський. Не тому, що він, скажімо, апелював до Москви, як часто хтось там може подумати, тому що він саме спирався на київського митрополита, він спирався на традицію, і він себе оголошував, ну, по суті, монархом православним. І це було б дуже цікава в цілому комбінація, якби склалося все інакше. Тому от таке. Нам не треба входити в контрміф і пояснювати, що якщо Андрій Боголюбський переніс за їхньою логікою стіл княжий з Києва до Володимира, нам треба казати, що Андрій Боголюбський – це ж напів якийсь там монголоїд. Це дурниця, це абсолютно антинауково, це нас тільки буде ввинчувати в їхню систему координат. Якщо ми скажемо, що він монголоїд, тобто ми з вами одночасно погодимось, що він таки переніс столицю з Києва до Володимира, а те, що монголоїд чи не монголоїд, це вже вони будуть вирішувати. Тому це пастки, інтелектуальні пастки, на які, наприклад, жаль, у нас в 90-х роках дуже багато хто повівся і починає знову цю історію про фіно-угрів, монголоїдів, це Юрій Довгорукий. Це перше. І друге,
нам треба з вами конкретно подивитись на історію церкви, яка була найбільшим магнатом і яка займала половину життя. І це, по суті, це дуже важливий аспект, на який не звертають увагу наші історики, бо вони, звичайно, світські. А треба йти в Київську православну богословську академію на заочний курс і вивчати теологію, вивчати історію церкви. І тоді буде трошечки зрозуміліше, чому Прокопович і всі інші хлопці змогли, скажімо, віддати назву Русі, Росія. От так. Це що цікаво, що Марек перед записом про цього журналу «Ростин імперії», він про це і наголошував, про релігійний аспект, насправді. От і він досить відомий, тут достатньо відкритий матеріал на Історичній правді за, здається, за який там рік, за 11-й рік, за 26 січня, який написав Володимир Володько, кандидат історичних наук. І він згадує про цих всіх персонажів, уродженець Яворова, під Львовом Стефан Яворський, став де-факто московським патріархом. Де юру він був тільки місцеблюстителем. Ось його фотографія. Там ясна річ, що далі згадується Феофан Прокопович, киянин, який став ідеологом самодержавної імперської влади, і там далі всі ці речі, ми переказувати статтю не зможемо. Так, дійсно, там йдеться про таку дещицю, яку внесла Україна. І як було перенесено, тобто, патріархат, якщо його так можна назвати, до Московії, це все лежить на наших плечах, тому що, вибачте, я повернуся до початку нашого етеру. Це на фотографії треба коментувати, це не просто так, це прилучення церкви до держави, спільна будівля Сенату і Синоду в Санкт-Петербурзі, збудована в 1860-х роках. Одним словом, ви цей матеріал можете знайти, далі картинки, Влад, можна вже не ставити, хоча там є допит в таємній канцелярії ще, все це переказати швидко не вийде, але, перепрошую, Володимир до Москви не має ніякого відношення. Ми з'ясували важливу річ, що і Юрій Долгорукий має посередковане відношення, і Боголюбський не монголоїд. Але все одно, чого українці, якщо вони колонізатори, я розумію, але давайте так, якщо це ґрунтується на церкві, то нам треба тоді педалювати на цій темі в першу чергу, виходить, так? Я правильно розумію, це тема Марека, тому він зараз долучиться, роз'яснить, я думаю. Тому що ці всі маніпуляції, жонглювання історичними фактами, особливо ці меми, оце Київ такий-то, таке-то століття, такий-то рік, а ось Москва, там жаби квакали, там це було як на мене, ця історія примітизована, тому що окремий пласт, який ми зараз чіпати не будемо, це фіно-угри, їхній вплив на формування Московського царства і московської культури, тому що тотожні, вибачте, мокшанські пісні тотожні з сучасним російським фольклором. Реально. Порівняти український, він не схожий на російський. Чому? Тому що то фіно-угорські племена, які здійснили цей вплив. Давайте про церкву все ж таки, Марек. Хапай кермо і поглиблюй. Для мене це зараз дуже актуальна тема, бо десь, місяць тому, здається, чи може 5 тижнів, Кирил вони випустили, як на мене, це православний жігад проти України і українців. Від імені церкви, що наголошував, що це свята війна, що можна йти убивати українців і попадеш в рай. Для мене це ніяк не відрізняється від мусульманський жihadізм, так? І це дуже важливо для нас і для пропаганди, умовно кажучи, пропагандування, існуючи, розтинати міф про те, що українці є малоросами, бо нарешті ми можемо як народ, як націю зрозуміти, що ця істота на ім'я Російська Федерація, ця імперія, хоче знищити всіх українців. І вони роблять це тепер відкрито через релігію.
І мені цікаво, мені цікаво багато, наприклад, в першу чергу, якщо потрібно мати релігії в системі для психіки, для психології, я розумію, що потрібно мати віру, для деяких людям потрібно вірити у життя після смерті. Тоді чому ми дивимося скептично на католики? Чому він навіть став вкидом в культурі, уніатство, так? Я пам'ятаю, деякі дипломати за часів незалежності, вони дивилися далі скептично на Варшаву. Ми бачимо, що Варшава так історично була складна, м'яко кажучи, історія між українцями і поляками, але після розвалу Совка вони мали бути і є, як на мене, союзниками, сильнішими, як іншими. Але далі є оця тенденція не йти повним ходом на Заходу. І мені здається, це через те, як ви згадали, що це через церкву, це через оцю православну клітку, я би її назвав, бо воно гальмує розвиток, воно гальмує багато чого. Я розумію, що, звичайно, є багато хороших наслідків для суспільства, яка робить церква, але не під Московією. Чому так довго треба було дійти, що українська, чи це церква, культура, релігія, наука, воно має відрізнятися від центру. І мені цікаво почути історію від вас, вашу думку, чому... Давайте, знаєте що, я почну наново. Я українець, народився на Заході, так? Приїхавши в Україну 90-ті роки, кожного разу, я можу вам сказати, була якась підозра від місцевих українців, що я якийсь агент ЦРУ. І я так не зрозумів, чому воно так поширено. Я потім зрозумів, що це завдяки совкової пропаганди, що ЦРУ – це ворог номер один, але наслідки, що воно перекладається на всі інші явища зі Заходу. Це ЦРУ, Колорадський жук – це була програма ЦРУ, щоб знищити українців і ставити знов голодомору і все таке. Коли ми можемо нарешті подивитися на українця і сказати, це українець, крапка, і піти таким чином. Тобто, чому вони були таким успішним, скажімо так, переконати нас, що Захід – це погано, і треба залишитися в орбіті Московії? Русь на початку брала кілька факторів. Вони хотіли прийняти християнство від візантійського імператора, від німецького. Рівнопостольна княгиня Ольга, це ж міст, і вона хотіла бути, теж називається, латинянкою. І тут є великий момент, що нам церква дала книгу. Ми можемо говорити про те, що могли існувати, не існувати у жреців, всеможливі руни, написи. Що дала християнська церква під час богослужіння вимагає книги. Це обов'язково. Тому з'явилося масово в 10 столітті, після хрещення великого, з'явилося книгописьмо, і це дало нам поштовх реактивний, як турбіна в машині. Ми взлетіли моментально. Потім ми сакралізували свою владу, тому що у Ярослава Мудрого, я перепрошую, що віддаля тягну, але щоб це було красивіше, зрозуміло. Потім у Ярослава Мудрого припадає надзвичайно трагічний рік. Це 1033 рік. Це 1000 років від смерті Христової, в час його правління. Ярослав Мудрий робить все, щоб прийняти друге пришестя Господа Ісуса Христа. Створюються початки повісті временних літ, тобто ось, Господи, що ми робили, хто ми є, писемне, тобто сакральне. Створюється Київ, дороблюється до, скажімо, мірок сакральних центрів. Київ стає другим Єрусалимом.
бо другий Рим – Константинополь, а Київ – другий Єрусалим. І створюється унікальна програма, що був колись богорятівний народ юдейський, його немає тепер. Хто буде наступним народом богорятівним? І наші князі київські сказали, це ми. Тому що ми хрестились, ми навернулись, ось ми другий Єрусалим. І Київ як одне з найбільших міст Європи. І оця от месіанська ідея, вона в нашій православній церкві була закладена настільки потужно, що справді ми все, що нам не підлягало звичайному перемовному процесу, ми підходили з силою. І так були хрещені, ну, по суті, хрестилися дуже багато народів східних. Хоча це інша історія. Проте, оця от месіанство і створення другого Афону в Києві, другого Єрусалима в Києві, в цілому нас створило такими, що ми належали до православної церкви, цього східної церкви. Але який момент основний? Московити в той самий час, коли були під Золотою Ордою, вони теж начебто були православні. Але вони прийняли іншу систему, що їм, наприклад, треба бути під монголами, бо це Божа кара, і битися з католиками, німці. І оце було нормальне православ'я. У нас в Україні було нормальним православ'ям бути разом з католиками і битися проти мусульманина, так? Грубо кажучи, проти експансії турецької, яка продовжувалася. І от уявляємо собі, що у московитів нормально бути під інорелігійним і сприймати це як кару, але не битися за християнство. Тому коли їхнє православ'я все, ну, скажімо, було відкрите для світу, ці всі псевдопатріархії, які вони проголошували, все це от неканонічність, про яку вони часто нам загортають, то в 17 столітті, коли почалася революція Хмельницького, православний світ сказав, подивіться, там є московити, але вони не православні, вони єретики. Тому що ми приїжджаємо до них за подарунками до них і бачимо, що у них зовсім за ці століття самоізоляції змінилася релігія. І тому наші могилянці поїхали туди реформувати цю історію. Там заснована було завдяки Києву славяно-греко-латинська школа. Ще раз повторю, славяно-греко-латинська школа. Так? Академія. Це ми заснували. Потім її перестали існувати. І чому ми говоримо, знаєте, теж ми часто звинувачуємо, ось Прокопович створив там ідею російського світу. Яворницький був блюстителем патріарха. Так. Але, друзі, це ж не від того, що вони зрадники, а це від нашої з вами великої проблеми, яка постала наприкінці 17 століття. Є академія в Києві, є колегіум в Переяславі, є колегіум в Чернігові. 3 навчальних заклади. На невеличку державу Гетьманщина, це в межах сьогоднішньої майже Київської, Чернігівської, Полтавської області та окупованої території Стародубщини. 3 навчальних заклади, які щороку видають мінімум 700-800 тисяч студентів, які хочуть собі здобути, звісно, кар'єру. Так, хтось їде до тата і стає значковим товаришем чи сотником. А куди здобувати духовну кар'єру? Кафедри тільки теж 3. Київська, Чернігівська та Переяславська, де можна бути єпископом, ну, в Києві митрополитом. Але при тому відкриваються десятки єпископів митрополії, які знаходяться далі від східного кордону в Україні. В православній російській, це московській державі, майбутній Російській імперії, де кафедри аж до, ну, вважайте, до Пекіна, з Пекінською місією, та, була. Вау. І зрозуміло, що оці інтелектуали, які виходять з цієї маленької буржуазної Гетьманщини, у них просто є шлях або їхати в Європу, або продовжувати навчання і там десь залишатися, або ставати в адміністративну службу в канцелярії, або ж духовенству взагалі нема куди діватися. Бо тут ліфти не працюють, тому що тут всього-навсього 3 кафедри, кілька, ну і десятки монастирів, але піти інтелектуалу в монастир – це достатньо таке. І тому дійсно, що ми тому все 18 століття Російська імперія заповнена українським духовенством, аж допоки Катерина II
не видало самовільне розпорядження, щоб всіх малоросів прибрати. Тому що повністю ми контролювали церкву. А що основний товар, який вони продали населенню? Тобто, ви правильно мислите, як на мене, це правильний огляд, такий системний, так? Тобто, є кафедри чи університети, які випускають випускників, які мають щось там принести. Я розумію, наприклад, аналогію – це хліборобство. Закінчивши там школу, знаєш, чим будеш займатися, це розповсюдження методології, як готувати хліб, скажімо так, в дуже загальних там картинках. Що саме духовенство, що їхній товар, що їхній... бо тут, як на мене, є також відповідь на питання, вони так чи інакше поширювалися і розвивали цю імперію, але що саме, на вашу думку, вони продали населенню, які там були, і який брак вони, або чи це, ну, вибачте, що це може бути образливо, але чи вони їх обманювали, що треба тут вірити, бо інакше вам залишиться нічого, чи це було насильство, чому воно так, чому воно знайшло свою течію, чому воно знайшло економіку для поширення і розвиток цієї ідеології? Ну тут, знаєте, шукати, починаючи від Петра І, який дійсно, ми бачили будівлю Сената і Синоду. Синод – це церковний орган, коли Петро І заборонив патріархів обирати, і це Яворський був якраз місцеблюстителем, тобто той, хто на місці патріарха. І Петро І намагався збудувати таку модель, ну, все у нього в квазі-моделях виходило, коли імператор, він же контролює церкву. Церква – це інституція. І починаючи від 1720-х років, створюється оце от синод, який керується оберпрокурором священного синоду, цивільна особа, яка керує церквою. Йому не потрібні паралельно якісь лідери думки, християнські князі, православні князі. Він створює структуру, те, що церква стає на заробітній платі священників. Земля пізніше час потім у монастирів забирається. І від Петра І до кінця 18 століття створюється система. Держава керує церквою, бо церква стає інструментом. І от в цей саме час ми маємо розуміти, що ми загубили ту православну церкву, яка була у нас в Україні від хрещення до цього 18 століття, де церква була іншою, де наш митрополит міг бути найкращим фехтувальником Речі Посполитої, княжич Петро Могило, син господаря Молдови. Наша церква була такою, що митрополити обиралися голосами не духовенства, а завжди була партія від цивільних осіб. Обирала світська персон, духовенство та партія від світських, від шляхти, від еліти. Наша церква – це церква, яка була ближче до народу. Відповідно, у нас навіть були династії священицькі, чого немає в Московії. Коли одна церква спадкувалася, я знаходив в 5 поколіннях і парафія. Тобто це місцева еліта стрижнева, яка тримає цю територію, і це її місія. Наша православна церква – це церква, яка була ближче до західного світу. Чому, власне, книги і палили московити наші церковні? Тому що ми відставали в процесі диспутів, але православна церква змінювалась наша в 17 столітті, і ми наближалися до католицького світу в контексті полеміки, в контексті наукових трактатів. І коли, власне, в 18 столітті наше ж духовенство створило начебто копію нашої церкви в Московії, то її там закрили, тому що така церква не потрібна. Їм була потрібна модель Івана Грозного, який міг вбити патріарха. Тому Петро І ліквідує пост патріарха, створює синод, яким керує світська особа.
священників ставлять на заробітні плати, і тепер, якщо ти син священника, то не факт, що ти повернешся в своє село, де твоя церква, яку будував твій дід, прадід, так? І це створюється інструмент для, скажімо, тримання влади. І тому, коли Сталін відновлює православну церкву в Росії, ця церква називається в християнському світі як Сергіанська єресь, тому що вона не канонічна. Він її відтворює, тому що німці відтворили тут автокефальну українську церкву, і Сталін утворює церкву, яка керується двома органами – КДБ та партією. І тут все повертається на місця свої. По суті, наші інтелектуали цю країну хотіли реконструювати і привнести свої ідеали, але їх просто-напросто закрили і потім створили знов-таки оту тюрму народів. Це для мене дуже цікаво, бо я читався трохи про розвитку в британській системі. І вибачте, що я, напевно, помиляюся, бо я не історик, але, здається, це був король Генрі. В якомусь моменті, коли вони, я підозрюю, що вони передбачили чи відчували, що католицька церква представляє для себе, для його королівства загрозу, то він створив такий ідикт, що школи, вищі, типу університети тодішні, він примусив, що вони перейшли викладати, далі не викладати канонічне право, canon law, а перейшли на common law, загальне право. І, як не дивно, він також поставив, що вони були поза межами міста, але у розвитку події місто так і розширився. Але це, як на мене, цей той ключовий момент для створення мислення англійське, що вони стали національне, а не транснаціональне. Тобто це не було як католицька церква, яка залишилася у Франції, наприклад, де вимагали там податки і все інше. Дуже рано у розвитку подій історію Англії, потім Британії, зробив цей перший крок, як на мене, воно допомогло сформулювати англійську ідентичність. А наше, ви говорите, воно далі було прив'язане, і хоч вони старалися бути також не в системі церкв, даючи членам церкви нагоду вибрати свого представника, але воно все одно залишилося в рамках цієї православної штуки, істоти. І це, чи ви думаєте, що сьогодні, наприклад, чи нарешті вже починається це розуміння, що українська ідентичність може розвиватися поза межами, як на мене, є приклади, поза межами церкви, наприклад? Українська ідентичність не може розвиватися поза межами церкви, але нам треба пояснити правильно, яка церква де існує. Подивіться на владику Епіфанія, молодого очільника церкви, так. Подивіться на тютюнового і алкогольного магната, псевдопатріарха Гундяєва. Церква – це коли існує капелани. Церква – це тоді, коли існує благодійність. Церква – це коли, власне, будівля без золота, без зовнішності, такої багатої. Навпаки, російська церква – це вичорність, зовнішня позиція завжди, це дуже велике сприяння владі, і це інструмент влади. Я би сказав, що, очевидно, ми ще не дійшли до того моменту, коли ми побачимо насправді, що зараз нині відтворюється ота церква, яка, можливо, якщо Блаженніший Епіфаній справді поверне цей курс, відтворюється правдива українська церква не періоду ХХ століття. Бо я хотів би зауважити, що церква в Росії – це інструмент. У нас це світоглядне було життя, більша половина. І коли, наприклад, Хмельницький каже, я буду підписувати Переяславську раду, митрополит Київський каже, ні я, ні духовенство брати в цьому участь не буде.
Коли помирає Сагайдачний, обирають гетьмана Оліфера Голуба, Йов Барецький, митрополит Київський, каже: ага, та ти хочеш на походи піти? Ні, нам не треба походи. І він не благословляє гетьмана. Розумієте, ці от моменти, коли начебто це такі стримуючі, такі моменти противаг і стримань, вони існували в цій церкві. Київська церква була дуже багато в чому світською. Всі ці от історії про хустинки, зараз Блаженніший Епіфаній це відмінив цю штуку. Історії про хустинки, історії про, скажімо, постійне постування. В Київській церкві постувати мають монахи, бо це вони. Люди, звичайно, хочуть або не хочуть. Московити кажуть, не треба постувати, треба робити те, все. У нас інша церква. Мені здається, якщо ми її відновимо, то буде набагато краще розуміти. Зрештою, я розумію, пане Марику, що для вас здається, що церква – це, певно, ця от клітка, яка не дає розвиватися. Ну так, це так і було весь час. Як про православ'я, так і про католицизм, які були дискусії з просто вбивствами політичними за те, чи носив Христос сорочку, чи не носив, бо він віддав її іншому. Так, ми ж розуміємо, що такі от дискусії просто ламали школи цілі християнські. Тому так, церква дійсно багато в чому гальмувала процеси розвитку. Та? І ми зрозуміли, що це наукові винаходи, які могли б з'явитися раніше. Але з одного боку, ну, ці гальма, ну, вони часто бувають дуже потрібними. Тому що людина, знаєте, ми могли винайти, очевидно, зброю масового винищення набагато раніше, ніж дійшли до того, що афроамериканець і європеєць – це та сама людина. От розумієте, в чому є контекст цей? Ми могли прийти до, скажімо, це як все одно, що зараз ця от штучний інтелект, та? Він начебто прогресує, а чи готові, наприклад, сучасні науковці віддати, ну, скажімо, себе замість, віддати цьому інтелекту, віддати першість. Все дуже-дуже делікатно. Все дуже делікатно. Стримуючий фактор – це таке. Головне, щоб цей стримуючий фактор не перетворився в православний джихад, як ви сказали, який проголосив Гундяєв. Я, через те, що я військовослужбовець, я маю різні доступи до різних речей. Тут буквально ось я зараз з вами говорю з лінії, де ще нещодавно падають каби і тому подібне. Але скажу так, що колись мені потрапилось в руки молитовничок православний вбитого окупанта. І там були, ну, молитви, янгол, ну, стандартний набір. І були 10 заповідей Господніх з тлумаченням. І от заповідь «не вбий» далі тлумачилось так. Но если ты убил кого-то, кто является врагом твоей родины, то это не убийство, а защита. Так. Це, ну, слухайте, це вже інструментарій, тому що ви згадали про штучний інтелект, це дивлячись, як користуватися. Тобто це зручний інструментарій, і сказати, що штучний інтелект – це тепер Академія наук України, це ж буде смішно. Та? Тобто він полегшує життя, так само, як електрика і багато що. Ну, тобто тут обережність, вона в усьому має бути. І надмірність ніколи там не була тим, до чого треба прагнути в будь-якій галузі, і правильно використовувати. Дивіться, в мене одне питання, ну, тому що у нас сьогодні звучить тема цієї програми, власне, першородний гріх. А відповіді ми так і не знайшли на питання, в чому наш первородний гріх українців. Ну так, ну, от, те, що хто придумав Росію, ми вже ніби з'ясували, так? Як вона потім сформувалася, це, ну, зовсім не є таємна інформація, але в чому наш первородний гріх? Ну, бо нам, якщо на це питання не відповісти, то ми не знайдемо цей вимикач switch on, switch off. Я просто поділюся, до мене вчора, ну, правда, так воно працює завжди. Тобто, якщо воно увімкнене, треба знайти, де вимикач. Він не може бути зламаний. Ну, тобто, якщо він зламаний, то це трагедія, катастрофа, ядерна війна. Розумієте?
Так, але до мене вчора приїжджала студентка з Києво-Могилянської академії, якби це дивно не було, від Євгена Федченка, бо вона магістерку пише, і ми записували з нею, там, вважайте, що подкаст, інтерв'ю про українське телебачення, якого вже не існує, але менше з тим. І ми згадували ці от теми про switch on і switch off, тому що стосовно релігії, перейти на новоюліанський так званий календар, Епіфаній в інтерв'ю Радіо Ера, тоді ще було, здається, а не Радіо НВ, там в 2020 році, можливо, розказував, що для цього потрібні десятиліття, це дуже складно. Уявляйте, за один рік. За один рік. Тобто switch on, switch off. От церква перейшла, це, як на мене, це, що називається, на півкрок. Тому що або перейдіть уже, бо оцей Великдень, який розбігається, він трошки дивно виглядає, і тим більше постуватися, пост, про який ви згадували, православним довелося довше, ніж католикам. Західному. Бо почався піст раніше і тривав місяць з гаком. Тобто вони трагедія, все. Люди себе ламають, які хотіли поститись. Потім друге питання стосовно мови. Виявилося, що можна зробити switch on і switch off. А мова – це середовище, так? І нам треба знайти цей вимикач. Третій момент – це було 9 травня. Тобто це побєдобєсія. Дивіться, хто 9 травня і 8-го навіть в Україні, десь воно було в інформаційних стрічках, що сьогодні День пам'яті Другої світової війни. А 9 травня взагалі стало Днем Європи. Switch on і switch off відбувся. Тобто це перемикання цілих наративів в суспільстві. Де цей вимикач? В чому наш первородний гріх, який треба знайти і зробити там, вимкнути їм, так би мовити, закрити джерельці їхньої оцієї невтомності, енергії, привласнення чужих культур і так далі. Марek, я не чую. Ти десь... Так, ти десь у нас випав по звуку. Не чути поки що. Нормально. Давай, це, здається, мені налаштування... Це наше налаштування, мені здається, бо так само вас не було чутно кілька разів. Бо я вимикався, може. Я не знаю. Зараз знайдемо звук. Бувають... Ні, не чути, Марek. Може переконектися, не знаю. Але, вас то я чую, ви мене почули питання. І Марek почув питання. Зараз ми знайдемо звук. Долучиться. Поки пан Марek, справді, там зі звуком будуть налагодження, то важко в цілому сказати абсолютно, де знайти цю кнопочку. Бо створення Московії – це було життєво необхідним явищем для українців середньовіччя. Поясню зараз цей принцип. Колонізація їхніх земель – це було те, що дало нам можливість стати потім Україною. Тому що, подивіться, Україна – це найбільша держава Європи. Але якщо ми подивимося з вами на 9 століття, грубо кажучи, то побачимо, що не було такої держави, як Україна, бо починалася Русь, але ця Русь межувала з іншими народами. Древляни, сіверяни, і там десятки цих племен. І, можливо, б ми з вами були теж невеличкою європейською слов'янською державою, як всеможливі Чехії, Словаччини, Сербії, Чорногорії, Польща побільше, це інші обставини були. І для того, щоб нам усвідомити, що саме тоді, в 10 столітті, в 10-11 столітті, для того, щоб створити моноліт з цих відірваних племен, нам необхідно було бути імперією. І ми були імперією. І те, що було до нас найближче, ми перетравили і, в принципі, створили цю життєву територію, яка має назву сьогодні Україна. Але для того, щоб стати імперією, нам треба було брати ресурси, які ми брали з сусідніх територій, які ми підкорювали. І таким чином
Ми ж сьогодні є наслідком, справді, це величезне, дивіться, Дніпро, Карпати, степ. Це територія, яка могла стати кордонами для кількох держав. На лівому правому березі Дніпра була європейська Франція, Німеччина, як порейно. Ми перейшли ці кордони. І саме через те, що Україна свого часу була імперією, ми об'єднали цю от ядрову, скажімо, ядрову систему. Ми об'єднали. Але для цього ми колонізували, щоб висмоктувати ресурси. І от ті, у кого ми висмоктували ресурси, ми там ставили фортеці, наші адміністративні центри, і навчали їх. Тому мені здається, що тут дуже важко знайти оцей от перемикач, бо в ньому є суть одночасно створення цієї нашої держави. Можна перемикати міфи, треба перемикати пропаганду, але найкраще, що зробити, то це зруйнувати цю державу. Інакше я не хочу, щоб мої діти пішли воювати проти тих, хто буде кричати: не діди воювали, а отці воювали. Бо вже 500 тисяч їхніх, і там не знаю, скільки сотень тисяч жмуров 200-х зі своїми дітками, молодшими братиками, племінниками. Вони через 5-7 років будуть кричати: отці воювали. Ця держава має пов'язнути в громадянську війну, розпастись, дуже жорстко розпастися, так, щоб вони боялися. Так само, як вони боялись нас все 17 століття, коли ми виграли, там, ставили цих Лжедмитріїв, їм ставили, привозили, коли Сагайдачний приходив на Москву, коли ми 30-літню війну Смоленську виграли, вони мають боятися. Ну так що, це виходить по Гоголю: я тебе породив, я тебе і вб'ю, і просто собі треба визнати, що ми їх створили, то значить ми їх маємо і знищити, або зруйнувати в такому вигляді, як імперію. Ну, тобто, я іншої відповіді не знайшов поки що. Але... Мене чути тепер? Так, чути. Погоджуюся на 100%. Вони мають боятися нас. І це... Чому ми взяли цю фразу «первородний гріх»? Я визнаю, що це, на жаль, це мізогінський термін і має коріння трохи сумнівне, як на мене, але для конструкції воно пояснює. І я позичу це фактично, ви згадали афроамериканці, що нарешті американці самі почали визнати афроамериканців не рабами, а людьми. І це сталося довго у них. Але у громаді афроамериканській вони є така думка, що Америка має первородний гріх, а це система рабства, які вони... на якому будувалася не тільки Америка, але багато інших, один із ключових елементів, скажімо так. І я іноді в нашій розмові поставлю таке питання, чи це наш первородний гріх, що ми були готовими віддати своє ремесло чужій владі. І це таке, я шукаю причину, бо, як Роман каже, поки ми не знайдемо вимикач, все це болото, воно продовжуватимемося. Хоч я думаю, що ми всі розуміємо, що який інструментарій потрібно на виході після вимикання цієї системи, це ЗСУ. Це ЗСУ. Це наше зараз все. Ми маємо дуже багато ресурсів, дуже багато, і не тільки фінансових, культурних, моральних. Все будуємо нашу безпекову систему, бо як один з мінусів у розвитку українського «я» ніколи не влаштувалося безпековій системі навколо населення, які тут знаходилося, скажімо так. І я не знаю, на вашу думку, чи починається вже цей процес критичної маси, кількість, яких також розуміють, що вони мають боятися, що наша перемога
починається в тому, коли хтось у Московії чи в Санкт-Петербурзі навіть не прийде думку, ні, ми не будемо це робити. Ми не будемо нападати на Україну. Я скажу, що я не довіряю жодним, скажімо, російським лібералам, інтелектуалам, всім цим людям, тому що навіть ті, хто буде казати, що Крим український, все одно ті люди будуть думати, як би всістися за стіл з карельської березки, покрутити на каблучці якутський діамант і, там, грубо кажучи, отримати жвачку з Калінінграда, імпортну. Вони не здатні, якщо навіть здатні усвідомити, що Україна є самодостатньою державою, що там Крим український, що кордони мають бути свято триматися, навіть якщо вони відкриють школи на Слобожанщині українською мовою чи на Далекому Сході відкриють ці школи, все одно вони імперці. І ця імперськість – це, на превеликий жаль для нас, є елементом збереження їхньої держави. Росія, Московія – це та сама держава, що Московія, що сьогоднішня Росія – це просто зміни назви. Московське царство, Всеросійська імперія, СССР, РФ. Але як історик скажу, що є історичні закони існування імперій. Імперії розпадаються. Це той процес, який неминучий. Кажуть, так от Китай імперія, а Штати імперія. Ні, там є нація. В Росії націю намагалась кілька разів витворити. Спочатку оголосивши, що існують великороси і такі субетнос, як вони потім сказали, українці. Тобто, такий суміш росіян з поляками, як і українська мова. Потім вони сказали, в СССР, значить, є 3 братських народи, серед яких 2 братських народи – це окремі народи, які вийшли з одного народу, з древньоруського. Потім ці 2 окремі народи об'єднались в один народ, потім вони роз'єдналися. Теж своя історія. Вони намагаються, скажімо, завжди пояснити те, що нас не існує. Одночасно з тим, ця історія їхня призводить до того, що імперія розпадеться, друзі. От як Російська імперія. 1905 рік перша революція, 1917 рік вона розпадається. Розпалася, відійшли Польща, Фінляндія і деякі східні території азіатські, потім з'єдналась в СССР. Совок розпався, утворилась Російська Федерація, яка почала своє існування з великого такого землетрусу у вигляді Першої і Другої чеченських воєн. Сепаратизму в Татарстані, сепаратизму Сибірського, з величезного голоду. Вони ж забули про ножки Буша, про які вони казали, про гуманітарну допомогу, яку дала Америка, щоб вони з голоду не здохли просто. Ця імперія буде розпадатися. І це закон. Тому що я завжди кажу, що як тільки Путін оголосив мобілізацію в 21 вересня 2022 року, до речі, на день народження Діви Марії, що у мене теж є моменти, що він насправді є людина, яка залежна від цифр, то тоді одразу почали горіти військкомати російські в Махачкалі, це Дагестан. І я завжди цю тезу привожу, що він денацифікує власне населення, тому що в Дагестані дагестанець має себе запитати, чому я дагестанець і у мене улюблений поет має бути Пушкін. Чому я дагестанець? Я розмовляю з дітьми одним з 9 діалектів Дагестану, а вони вчать математику, фізику, історію в школі російською. Чому я дагестанець, мусульманин? І це, пане Марке, дуже важлива правка в контексті конфесій. Чому я дагестанець, мусульманин? Входжу в другі ряди Другої армії світу, а мене кроплять православною водою. І от тут нам треба навпаки підтримувати конфесійність і багатоконфесійні вектори в Російській Федерації як один з елементів їхнього розпаду. Ми не знаємо, як воно розпадеться. Але коли у них Рамадан, в Москві
москвичі закривають всі вікна, бо вони бачать цю навалу. Але ж при цим вони як казали, що лицам кавказской национальности квартиры не арендуем. Ты россиянин, но ты остаешься чуркой таким от. Тому нам це вигідно. Україна теж імперська нація, що б не казали. І, перепрошую, в гімні «Від Сяном до Дону» це якісь такі дуже дивні слова можуть здатися для тих, хто любить і поважає кордони, правда? Так. Ну, це можна помріяти, коли воно розпадеться, коли питання, що у нас відповіді точно немає. Тому я питав про це switch on, switch off, і тут треба Україні, очевидно, на міжнародній арені наполягати, що я тебе породив, я тебе і вб'ю. Ну, в принципі, іншого інструментарію для цивілізованого світу не існує. Ясна річ, що там суто політичні питання, політично-технічні, що треба перезасновувати ООН, щоб Росію викреслювати з цих організацій в якості впливового гравця. Що вона робить в Раді безпеки ООН, ну, мені досі невідомо. Саміт миру, який там буде, от в Швейцарії, і Петер Павел, от як на мене, прекрасний президент Чехії, що він сказав? Він сказав, що Росії треба вказати, що кордони в Європі існують. Нарешті. Алілуя. Що кордони, вони є. І так не поводяться. І це є причиною. В принципі, це один з оцих вимикачів. Тому що всі щось там говорять, а от історичні... Чому Путін в інтерв'ю Карлсону цьому почав розказувати невідомо який період? Тому що це просто спотворення історії і вплив на західну цивілізацію в такий спосіб, вони дійсно, а може воно і правда, Україна ж не існує, failed state і так далі, і тому подібне. Тут же гляньте, виявилося, що це народи-брати або що там. І це тривалий процес насправді, але нам треба, очевидно, що наратив головний до західної цивілізації, яка у нас є, не те, що партнером, а практичною основою нашого свого існування. Свого часу теж Велике Князівство Литовське, то треба доносити тезу, що ми знаємо, що з цим робити. Тобто ми можемо стати не тільки щитом, а й мечем. І, в принципі, імперія, коли вона розпадеться, то тут потреба перезаснування міжнародних інституцій. Там, зрештою, пояснювати, що в соборі Петра і Павла в Римі щось роблять українські, так би мовити, святі. Володимир Великий, княгиня Ольга. Випадково, вони там з'явилися, не таджики ж викладали там цю мозаїку. Зрештою, правда? Це ми намагаємося знайти відповіді на питання. У мене ще купа матеріалу, я не знаю, чи ми будемо завершувати, чи все ж таки відкладемо теж смачненького багато на наступну програму, другу частину. Ми вже годину проговорили, насправді. Я надіюся, що, пане Олександре, ви знайдете час, щоб продовжувати таку розмову, бо, знову ж таки, це не новинний формат, і це не... Ми шукаємо відповіді на досить глибокі питання, і іноді воно звучить пафосно як філософія, але мені здається, що це саме те, що потрібно для розуміння, для виживання, щоб ми далі стояли, щоб хлопці і дівчата, які зараз тримають кордон, щоб вони відчували, що наш тил, він сильний, бо от саме Залужний, здається, написав ту тезу у ресурсній війні, у того, котрий тил розвалиться перше, програє війну. Ми маємо зараз тримати наш тил сильними, щоб вони перше розвалилися. І здається, оце така математика для мене, воно може бути занадто елементарна, але так я розумію ситуацію. То ми маємо тримати консолідовану культуру, консолідований настрій і тримати стрій. Насправді, тут ця тема глобальна, можна перенести на інші розмови, наш час. Я би так хотів би кілька тез висловити з приводу того, що ви сказали, пане Марке. Українці – це мілітарна нація.
це справді мілітарна нація, яка б не існувала, якби ми були тими, як нас зобразили романтики 19 століття хліборобами, як нас сприймали як малороси, такі собі трошки дурнуваті. Ну, як подивимося совєтські фільми про там, де є українець, завжди це якийсь дурнуватий хохол, якісь пузатенькі, які розмовляють з суржиком, ну таке щось. І завжди з'явиться якийсь герой, росіянин, інженер з города. От. І нас так зламало хребет пам'яті в 30-х, 40-х роках, а потім багатьох з нас навчили, як нам треба себе усвідомлювати. І тому в центрах міст вулиці Пушкіна, Колотушкіна, Толстоєвського, на околицях, на собачих доріжках приватних секторів, вулиці Котляревського, Квітки Основ'яненка та інших. І от, власне, ми просто підсумовуючи, хочу сказати, що не тільки російська армія заходить сюди. Я бачу ці руїни, які на фронті. Я бачу, скажімо, ту ситуацію, що російський солдат-окупант, коли зайшов в Україну, друзі, він же не побачив насправді на Східній Україні чужих маркерів ідентичності. Він зайшов по вулицях 40-ліття Октября, Карла Маркса, Леніна. Він побачив ті самі моделі архітектури, він побачив ті самі російськомовні вивіски. І от, знаєте, він же подумав, так я ж не окупант, от же воно все, як вдома. І от це є трагедія. Якби він зайшов, скажімо, вийшов з Калінінграда в Польщу, то він би не побачив такого. Бо це є ментальна різниця, величезна, катастрофічна. Вони, окрім війська, заходять до нас 3 патернами, 3 коридорами. Русский язик, Пушкін, культура, театр, от русський. Друга патерна – це емоція, це 9 травня, про яке пан Роман сказав. І третя патерна, через яку вони входять, це церква. Російську мову і емоцію ми вже прибрали як входи. Залишився ще один вхід. Це церква російська. І от те, що ключа до виключити я не знаю, але я знаю, що треба обрубати, щоб ми позбулися останнього входу російської ідеології на нашу державу. Це церква їхня. Ну так, інформаційно вимкнули. Правда, не одразу. Я тоді, коли побачив на каналі «Ліберальному дождь» Крим в складі Росії, а це, уявляєте, я кажу, як? Як це взагалі транслюється в Україні? Ну, тобто, я іншу лексику використовую, яка притаманна мені і Мареку, емоційно забарвлену, та? І аж потім, через кілька місяців, його таки вирубили. Ну, і ви знаєте цю історію інформаційних впливів, та? Що переїхали в Ригу і з Риги вигнали, вони в Амстердамі, та? Дискваліфікувалися в Амстердам, але це, можливо, кілька може бути цих кнопочок switch on, switch off, та? Перемикачів, і це, насправді для мене це важливий висновок сьогоднішнього подкасту, етеру нашого, магазин, як каже Марек, журналу «Ростин імперії», що нам треба знаходити те, де ми виключаємо їхній вплив абсолютно. Бо, зберігаються певні такі пуповинки, ще, я не знаю, або артерії, і тут треба різати дійсно по-живому, тому що людям настільки було вживлено це, як же так, як так може бути, війна з ними неможлива, і це аж до 14-го року було. В українській армії до 14-го року говорили, що у нас ворог на Заході, не на Сході. Валерій Маркус про це розповідав, що вони були спантеличені. Просто українські військові не очікували, що звідти буде напад. Треба бути далекогляднішими, боронити себе від їхнього впливу. От я ще на сам кінець, знаєте, офтопову цю історію з журналісткою цією, яка магістерку, Христина Бойчук. Ми з нею обговорили ці switch off і switch on. Так от, українські медіа. Це теж один з прикладів, де треба це вимикати. Тому що в питанні про українське телебачення я забув згадати, що поза лаштунками будь-яке українське телебачення, державне тоді, або комерційне,
було російськомовне по залаштунковому спілкуванні. Це просто треба знати. І це створювало певні наративи. Тобто режисери, оператори, журналісти, ведучі поза кадром спілкувалися російською мовою переважно. Українська мова була в українських виданнях, в газетах. Це я по собі знаю. Там мова робочого спілкування українська. У нас в колективі теж мова робочого спілкування завжди українська. Та? Яка російська? Звідки? З якої радості? А на радіо українському була українська мова. І причому там дуже така гарна школа, і диктори, звідки диктори взялися? Це дикція, це знання мови. От, в університетах... Я працював з 2008 року на радіо, скажу, що дійсно це україномовне. Це дійсно українське радіо, україномовне радіо, там робоча мова спілкування українська. Студенти в університеті, там, де я навчався, у Шевченка, 50/50, то вже від бажання залежало. А от телебачення, оцей основний чинник, який працював, і чомусь росіяни собі придумали, що треба зламати телевежі, ніби у нас трансляція сигналу йде з телевеж, вони глибоко помиляються. Але телебачення, яке впливало на свідомість від дня проголошення незалежності, поза кадром було російськомовне. І досі лишається. Подивіться на ці записи на 1+1, коли вона вривається в студію і з матюками розказує, що в неї поганий одяг. Російською мовою. І оце це я досі це все зрозуміти не можу. Просто не можу. Але це один switch-off. Будь ласка, це вам відповідь про марафон «Єдині новини», але це не тема нашої програми. У нас первородний гріх, дійшли ми до сьогоднішнього дня, тому що виявилося, що канцелізацією Юрія Долгорука тут не обійтися. Але, як на мене, результат хороший, коли ми говоримо про те, що треба вимикати все, що нас пов'язує з цією імперію, яка має розпастися, і вибудовувати не міфи, тут я не погоджуюся. Нам треба просто подивитися на себе в дзеркало і сказати, ось ми такі, і ми є народ, якого правда сила ніким зруйнована ще не була. Самі знаєте. Отакий в мене висновок, і мені дуже приємно було так розлого, неквапливо говорити, бо я звик в інформаційному плані, знаєте, бігти, а такі розмови потрібні. Дякую вам за те, що ви долучилися, і дякую, власне, більше, напевно, Олександру Алфьорову, тому що він в Збройних силах України. Так. І нам треба говорити слава Збройним силам. Так. Як би там не було, і допомагати Збройним силам, все є в описі. Всі реквізити там, де ми збираємо на військо, на свій проєкт, незалежний, між іншим, від бюджетних коштів. І так само у Олександра Алфьорова теж є свій YouTube-канал, хіба він став більш інформаційним, у нього більше реакцій, такий відеоблог, я так спостерігаю, там уже не історичні розлоги розмови, а реакція на сьогодення. Теж... Аналіз Путіна – це теж історія. Знаєте, я скажу, що це ж новітня історія, плюс це я відкрив нещодавно археологічну культуру нову російської окупації. Знаєте, монгольська була ця окупація. І цю археологічну культуру досліджую з задоволенням. Всі ці шмотки, які вони залишають, коли тікали кудись, де ми їх вибивали. Це теж унікальне явище. Тому, да, особливо на каналі Олександр Алфьоров я часто зараз вже перетинаюся з сучасністю. Так виходить. Я сподіваюся, ми не останній раз, тому що тема не закрита. Тема не закрита, і тут є багато про що говорити. І ми будемо далі говорити. Робити такий альманах, який глядач поза подіями в новинних стрічках може собі послухати в якості подкасту. І Марек Супрун, ARC.ua, інтернет-видання, отака проста адреса. На цьому поставимо сьогодні. Просто одну ремарочку. Є хороша тема, яка нас досі чіпляє з Росією. Це про спільність походження. Ми сьогодні говорили про спільність церкви, про спільність походження, спільність культурна. Це ті теми, які на такому дуже маленькому пошарку, але вони все ж таки ще якорять дуже багато моментів, про які треба говорити. Тобто слов'янство, культура
і братські народи. Оце от те, що ще залишається в чомусь. Тому я думаю, що в наступній темі можна про це проговорити з задоволенням. Ви перепрошую. Поле не оране, тому що ми пройшли з верстки, в мене тут є підготовлені матеріали, з усіх пунктів 2. А в мене їх далі 1, 2, 3, 4, 5, 6 ще не опанованих, і це тільки частина з цієї теми. Так що це була частина перша. Тільки перша частина такої важливої теми. В чому ж наш первородний гріх, якщо він є? Окей, не первородний гріх, а як відключитися від імперії, а вона без нас розвалиться, це автоматично. Тому що я звертаю вашу увагу, 9 травня цього року у Путіна в засніженій Москві в гостях були винятково президенти так званих азійських колишніх радянських республік. Ну і приїжджали спокутувати борги, тобто просити, щоб списали борги представники африканських якихось бідних країн, незаможних. Так що ось вам просто результат. Порівняйте. На цьому точно все. Марек уже, я так розумію, відключився. Дякую, до зустрічі. Бережіть себе.